Відремонтовані дороги, школи, сквери з сучасними дитячими майданчиками, прибрані вулиці з квітучими клумбами. Так другий рік живе 17 сіл на Кіровоградщині, що одні з перших утворили Приютівську об'єднану територіальну громаду Олександрійського району. По всіх показниках ми є стабільною і самодостатньою територією. Ми відкрили першу в Україні сільську амбулаторію. Десь будуємо дороги, десь ремонтуємо школи, десь реалізуємо проекти по енергозбереженню, наприклад, встановлюємо теплові насоси в деяких закладах освіти. Приютівська громада об'єдналася у 2018-му з бюджетом у понад 100 мільйонів гривень, успішно розвивалася, допоки Кабінет міністрів не вирішив її переформатувати. Від'єднати від території дві сільради, а це 7 населених пунктів. Відтак 2,5 тисячі людей мають стати жителями Олександрії. Селян ця звістка збентежила. Так ми ніхто ж не знав. А ви б хотіли, щоб вас запитали? Ну, звісно. Виконати рішення Кабміну юридично неможливо, впевнена староста спільної території. Населення села Головківка висловилось за те, що приєднатися саме до селища Приютівка. Тому звістка, яка стала нам відома 13 травня, для нас дійсно шокуюча, адже ми не розуміємо, як зараз можливо від'єднати від живого організму частинку, тому що, по суті, зараз Головківської сільської ради не існує. Ми зараз Старостинський округ і не юридична особа. І для нас, ну, в частності для мене, це дійсно незрозуміло, як можна ці дії виконувати. За переформатуванням Приютівської громади стоїть Олександрійська міськрада, впевнений керівник ОТГ. Каже, місто намагається зберегти у своєму складі інше селище Олександрійське. Воно з 60-х років є територією Олександрії і весь цей час фінансується з міського бюджету, але не має спільної межі. За селище дійсно боровся, погоджується Олександрійський міський голова, однак запевняє, на територію Приютівської ОТГ не зазіхав. От селище Олександрійське, да? Вот, да. Зони землі промисловості, які ми просили, віддайте нам. Но Головківка і Приютовка, вже Приютовка показала, що це їхнє з'єднання треба. Звісно, я обращаюсь во всі інстанції, прошу, оставте селище Олександрійське в составі Олександрії. Я не прийняв таке рішення, що присоєдині путем того, щоб Головківка, Ізмайловка, і тоді при такому варіанті може поселок Олександрійський бути в составі міста Олександрії. Через від'єднання двох сільських рад Приютівська ОТГ втратить щонайменше чверть бюджету, адже на спірних землях розташовані потужні сільськогосподарські підприємства. Та й чи матимуть селяни у складі міста переваги, також у громаді мають сумнів. Зараз для нас все зрозуміло, адже ми проживаємо в селі, так і проблеми міських жителів і сільських жителів – це дві великі різниці. Найлегший спосіб урегулювати територіальний спір – внести зміни до закону України про обов'язкові територіальні межі, вважає керівник Приютівської громади. Якщо цього не станеться, розпорядження Кабміну оскаржуватиме в суді. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.